карткова гра від Жико «Гримаси» стане у нагоді усім. Рекомендований вік для гри – від 6 років, а весело буде по компанії із 3 до 5 гравців. У комплекті ми маємо картки інструкції на 10 мовах, 36 маленьких карток, 18 із червоною сорочкою та 18 із зеленою, та 36 великих карток, по 18 штук з червоною та з зеленою сорочками. Ціль гри – запам'ятати якомога більше гримас та зробити так, щоб інший гравець відгадав якомога точніше, що вони означають. Команди розділяються по кольорах. Одним – великі та маленькі картки із червоними сорочками, а іншим – великі та маленькі із зеленими. Перший із гравців перемішує великі картки, обирає серед них 6 випадкових та кладе їх на стіл лицевою стороною вниз. Решту відкладає у сторону. Потім бере обрані 6 та уважно вивчає гримаси, що знаходяться на них. Запам'ятавши, відкладає картки в сторону, також лицевою стороною вниз, щоб інші гравці їх не бачили. Далі найвеселіша частина. По пам'яті гравцю потрібно показати своєму опоненту гримаси, аби той вгадав їх та знайшов відповідні картки у своїй колоді. Переможе той, хто вгадає найбільше гримас.